Мої вітання всім, хто зайшов на мій канал. З вами дядя Коля Суб-2101. І як я вже презентував новий проект, в нас буде сварка полуавтомат. Для неї ми будемо робити трансформатор. Трансформатор ТОР на такому от бубликові, великому, важкому і желізному. Таке от железо. Обмотане воно непонятною тканю. Це буде вторична обмотка. Це шинка 5х8, а це буде первична обмотка з отводами. Шинка 2х8х4х8. Ще прикуплена тряпчана ізолента, малярний скотч. І в мене є ще ватман. По ватман потрібно буде з'їздити, він лежить в мене в другому місці. В двох словах. Оці от виступи, оці от пази, вони на роботу трансформатора положительне влияння не діляють. Поэтому мы их вырубаем полностью, основательно, все. Зачистим болгаркой, зачистим эти все углы, особенно внутри. После чего мы его заизолируем и будем наматывать обмотку. В общем, добрый путь, уважаемые коллеги. Обратите ваше внимание на то, что очень важно сделать вот тут фаску. Іначе перерубуватиме ізоляцію. Діло времени. А нам це дуже-дуже-дуже не хочеться. Отака от штука. Не используйте конденсаторну бумагу в качестві ізоляції. Нема смисла, вона продавлюється. Смисла в цьому нема. Ржавчини дуже багато. Прийдеться це все діло зачистити. Ширина пакета 160. Діаметр наружений 290. Оця от ширина жива 17 мм. Трохи про вирубування пазів. На самом деле все набагато простіше, чим кажеться. Нужно зубило із отакого от інтересного клапана, плоскогубці і молоток. Ну і дивитися, куди воно летить. Кстати, як завжди повторяю, не забувайте очки. Пластикові очки спасуть вас від многих-многих проблем. Тут важно ще правильно заточити зубильце. Ну, якось так. І того за півдня чайного довбання вироблені ось скільки пазов. Щось я це тут дорубаю якось. Я буду пробувати болгаркою їх вирізати, потім зашліфовувати це все діло. Нелегка ця робота. Ось таке виходить після проходу болгаркою. Звісно, воно печальне. Ну, все равно його ще тут зашліфовувати. Ішов другий день творчого поїзду. Ну, що сказати. Болгарка, діло пішло набагато швидше. Безумство храбрих, ми слагаємо пісні. Ця сторона важча, ніж оця. І це відчувається, коли його так кантуєш. Ось такий от бублик з маргарином. Ще порядка 2,5 часов. І пази я повипилював. Останеться це все діло зашліфувати, вирівняти, пролачити. Готовиться до дальніших робот. Кстати, я сейчас в поисках диодного моста. Это такой вот интересный момент, который надо решить. Мои вітання. Я опять штурмую почтовую службу, на цей раз нову пошту. До мене приїхали вот такие вот штуки. О! Это радіатори для наших диодов. Диоди вже є у мене. Колега мені їх продав. І я йому дуже за це благодарен. На такі радіатори ми будемо садити їх. И все будет хорошо. Радиаторов 5. Зачем 5? 4 на диода, 1 на тиристор. Зачем так?
Ну, у мене така є задумка. Один з варіантів рішення проблеми. Ладненько, продовжуємо роботи по сварці. Так, тепер невеликий репортаж із гаража. Слегка остановимося на промежуточному подсчеті денежних средств. Короче говоря, були куплені діоди. Діоди називаються, сфокусуються чи ні, VL320 з індексом 11, 4 штуки. В закромах знайдений діод V50, маленький такий, на вольтодобавку пойде, я думаю. Також тірістор T160 з странним індексом. Слабоват, ну хай буде. Є ще такий V320, але в нього великий діаметр і, в общем, висітиме на гвоздику. Також обмотки, ота обмотка, ота обмотка, ота, Євгене, ще спасіба йому. Тор, коротше говоря, ця вся штука, ще диски були куплені, щоб там тор повирізати все. І оцей диск, оце от усе діло потягло уже з пересилками 1650 гривень. 1650. Скільки воно витягне до самого кінця, подивимося. Хотілося, щоб вкластися в стандартні 100 баксів. Ну, це так. Будемо продовжувати роботи. Зараз займемося шліфуванням отих виступів. Що? Я тут вже прошліфував всередині. Звісно, багато знімати не вийшло, але потроху беремо, знімаємо паски, вирівнюємо, робимо красоту. На що ще треба звернути увагу? Тут якийсь кадр приварював прути для того, щоб таким образом кріпити тор. Ну це не наш метод. Я не хочу, щоб із тора щось торчало на вулиці. Ну, тут не в усіх містах, але в деяких є такі от печальки. Їх треба зараз позачищати. Також оце от железо, бачите, там навіть видно, воно світиться. От воно зробилося таке от волнисте. Я не знаю, на якому етапі, чи воно було таке, чи це коли я різав, воно таке волнами пішло. Коротше говоря, попробую засунути під прес, давонути отут, щоб воно стало на своє місце. Подивимося, що з того діла вийде. Ну що, попробуємо давануть. Намости пластин на прес. Подивимося, що з того діла вийде. Ну, в принципі, да, воно його зжимає. Зжимає і пакет робиться компактніше. Сильно багато тут усилля не треба, щоб не перестаратися. Ну, ефект явно є. Смисл в цьому явно є. Поскільки горизонталь, ну, почти... Плоскость почти вийшла. Так що пресувати отут між цими железяками я вам рекомендую. Для того, щоб вирівняти пакет. Ну а що, тепер беремо, значить, отак от знімаємо фаску по кругу з однієї сторони і переворачуємо з другої. Потім знімаємо фаску по наружі. Ну а там вже можна буде наждачкою тернути, де є желання. Ну і готувати його під ізоляцію. В общем, така от красота. Тут я теж зачистив. Це все ліпістковим кругом пройдено. Для того, щоб зняти заусенці. Ну так, да, там можна буде ще щоткою тернути. А сюди, може бути, пластинку так і зробити, щоб воно трошки жало. Не знаю, що я цього піймаю. Чи щось хороше, чи щось погане. В общем, з мислею о тому, що тут не вистачає хвостика, я переспав і подняв, що... Не годиться, мій перфекціонізм цього не простить. Тому зроблена така от пластинка, ширина 20 мм, ширина паза 19. В них
форма, діло в тому, що така доміком. Через що? Я так предполагаю, що вони ізначально так от вигибаються, потім ставляться, розклепуються, звісно, вона вирівнюється, заклинюється. Отут от прихватимо пару точок полуавтоматом. Жаль, звісно, я тут згриз. Ну та ладно, то таке. А потім отут загнемо цей край шліфонем, ленточним кругом. І, мабуть, будемо його лачити якимсь лаком. Преобразователем, мабуть, не буду. Інтернет розійшовся во мнениях. Одні кажуть, що преобразувалкою можна, другі кажуть, що нельзя. Ну, ржавчина, вроді би, целебна для таких діл. Так що намажемо якимсь лаком його, просушимо і будемо двигатись далі. Ну що, зжимаємо пакет і пробуємо ставити сюди пластинку. Бачите, наскільки він присів? Это неспроста. Это очень неспроста. Если пакет не плотно сидитиме, то будет у нас дуже сильне гудение. Мені б цього не хотілось. Так, от так от. Та красота, воно тут сидить плотно, чітко. Тепер його треба зняти і прихватити. Ну і, собственно, як каже Дмитрій Бербраєр, от і вся любов. Взяв полуавтомат прямо під пресом, поставив дві точки, гладенько, красиво, акуратно. Все. Тепер прямо тут зараз ми це діло загнемо і буде щастя. Ну, в общем, отак от все тут воно прихвачено. Все краще, ніж я навіть думав. Так, ну тепер тут прижато, беремо і загибаємо. Що це? А, цинковка злущиться. Сталюка кровельна. З такої сталюки я робив защити для обох сверлилок, і для малої, і для великої. Толщина 1 мм. Електротехническое железо тут не получится применить, бо воно не вариться и воно хрупко ламатиметься при попытке его загнуть. Короче говоря, так. Сейчас підточимо його трошки, снімем шліфонем балорочки, буде все так, як треба. Получилося так, довольно неплохо. Зашліфувалося. О, кажу, що ніде не виступає. Дві точки, без напливів, без нічого. Темп, на удивлення, хоче варити собі нового товариша. Це дуже приємно. Ну, коротше говоря, отакий от бублик є. Я думаю, серії будемо робити недовгі, для того, щоб вони виходили частіше. По мірі налічя свободного времени, якого, к сожалению, зараз не вистачає. Ну, в общем, так. Тепер будемо цю штуку лачити. А може преобразователем намажемо, а може ще що придумаємо. Короче говоря, на цьому ця серія закінчується. Спасибо за те, що були за мною. З вами дядя Коля, Суб 2101. Пробуйте, і у вас все вийде. Все найкраще.